проти пропаганди розбещення, проти руйнування сімей, проти розбещення наших дітей. Ми виступаємо за традиційні християнські сімейні цінності. Лише в цьому благословення для нашої держави. Лише в цьому благословення Боже для України. Люди добрі, всі люди доброї волі, всі християни, станьте в ряди для того, щоб захистити істину, для того, щоб захистити саме-саме найдорожче, що в нас є. Це наші діти, наші сім'ї від розбещення, від того, що насувається ця ідеологія.